Цей закиданий усіляким непотребом колодязь – один з кількох десятків пожежних гідрантів, які у разі необхідності для забору води використовують рятувальники. І таке відношення жителів прилеглого приватного сектору до життєво важливих комунікацій комунальників обурює. Тим паче, що ще навесні при плановому обстеженні усіх гідрантів в Роденському він був у повністю робочому стані. По обходу цих гідрантів було обнаружено, що 8 гідрантів требует ремонта. Ремонта или замена частичной комплектующими частями. Очень много людей, или не много людей, а по-хамски относятся. Бросают мусор, бросают жужелку, чтобы не носить на мусорники. Не вывозят, он бутылками позабивали. Потом приходится вот это все вычищать, готовить. Усього в Роденському 54 пожежні гідранти. В цілому на балансі Покровськводоканалу їх кілька сотень. І двічі на рік, навесні та восени, комунальники проводять ревізію та за потребою відновлюють їх роботу. Гроші на проведення цих робіт закладаються при формуванні бюджету у програму соціально-економічного розвитку міста. І варто відзначити, що така робота проводиться лише у великих містах країни. Ми плотно працюємо з нашою службою МЧС. С местной постоянно делаются обследования, выявляются гидранты, которые находятся или не в рабочем состоянии, или в аварийном состоянии, или в заброшенном состоянии. Все это фиксируется на рабочих наших комиссиях, и мы проводим планомерную работу. Сегодня вот проводится такая работа в городе Родинское. Я так думаю, мы до конца года программу городскую выполним. У нас осталось там всего 3 или 4 таких единицы, которые требуют нашего внимания. На сьогодні вже 16 гідрантів по Великому Покровську відремонтовано. Не менш актуальне питання сьогодення для водяників – це і фінішні приготування до опалювального сезону. І як запевнив Володимир Олексійович, зі свого боку усі зобов'язання вони виконують. Води і в Родинському, и в Покровске, и на поселке Шевченко везде в достаточном количестве. Это никак не может повлиять на ход начала отопительного сезона и запитки для этого отопительных систем города. Мы создали график запитки систем теплосетью. Эти вопросы постоянно находятся на контроле производственного отдела. Мы для этих целей согласовали график подачи воды с компанией «Вода Донбасса», то есть на все случаи жизни. У нас є можливість запитувати системи в плановому режимі. Тож, аби житловики мали змогу вчасно заповнювати внутрішньобудинкові системи опалення, міськводоканал для цього надає усі необхідні умови.